Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Жителі двоповерхівки на вулиці архітектора Старова живуть неначе на пороховій діжці. Будинок тріщить по швах, а від влади лише відписки. Ну а зараз вот это вот все трещини, я в прошлом году як могла замазала його, воно опять почало тріщати, тепер тріщить. Що потрібно змінити в українському законодавстві та у свідомості, аби журналісти могли безпечно працювати? Саме про це йшлось в ході медіафоруму. Ми бачимо, що у нас, на жаль, системною є безкарність, тобто ми фіксуємо десятки, сотні випадків порушень прав журналістів. Водночас нам бракує прецедентів, або взагалі вони відсутні, прецеденти ефективних розслідувань. Відомий миколаївський науковець та громадський діяч Анатолій Золотухін презентував науково-популярне видання. У нього дуже своєобразне видіння, не дуже багато людей його сприймають, але воно настільки робить нашу життя цікавіше. В будинку 2В на вулиці архітектора Старова просідає ґрунт. Жителі двоповерхівки скаржаться на тріщини, які з'являються через це не тільки на зовнішніх стінах будівлі, а й в під'їзді та всередині квартир. Тимур Лєв доживе в будинку 2 роки. Нещодавно закінчив дороговартісний ремонт. Був шокований, коли на тільки на вишпакльованих стінах з'явились тріщини. Чоловік звернувся до ЖЕКу «Соляні», який обслуговує будинок. Ми составили акт ЖЕКа, ну і, як оказалось, у нас цих тріщин дуже багато. Вот. Фактично, дом знаходиться в аварійному стані, і нам необхідно це засвідчувати для того, щоб добитися капітального ремонту. Будинок вивів експлуатацію в 1996 році. Пані Ніна пам'ятає, як його будували, живе тут 20 років. Розповідає, проблема з просіданням ґрунту тут тягнеться вже давно. 7 років назад я обращалась в ЖЕК по поводу просадки, усадки дома. Там в нас затікала вода, отмостка нікуди не годна, ми писали заявлення, підписували все, але прийшли якісь два, ну, як будемо говорити, практиканта, ляпнули відро раствора, і мене Галина Ніколаївна завірила, що все зроблено. Проте мешканцям будинку довелось між собою збирати кошти та за власні гроші замазувати тріщини. Ну а зараз вот это вот все трещини, я в прошлом году як могла замазала його, воно опять почало тріщати, тепер тріщить, во-первых, нет средств, а во-вторых, нет, ну, надо лестницу какую-то иметь, мы ж это не предусмотрено, ж понимаете. Співробітники ЖЕКа, які обстежували будівлю, виявили тріщини на сходовому майданчику, в підвальному приміщенні та навкруги будівлі. Наразі встановили маяки на капітальних стінах під'їзда. Будуть спостерігати за процесом просідання будинку. Обіцяю мешканцям запланувати виконання капітального ремонту двоповерхівки. Його приблизна вартість – 500 000 гривень. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. А у Баштанці навпаки. Відкрили оновлений екологічний спортзал, відремонтований в рамках гранту Національного олімпійського комітету. В гімназії влаштували свято фізичної культури. Головними героями стали спортсмени, призери всеукраїнських змагань «Олімпійське личення». Саме завдяки участі у цих змаганнях та перемозі команди учнів Баштанської гімназії, колектив закладу отримав змогу брати участь у конкурсі, перемогли у проєкті «Фізичне виховання – здоров'я нації», заблаштування шкільного спортивного залу і виграли грант на 5 тисяч доларів. Вони змогли захистити той бюджет і ту ідею, яку вони хотіли реалізувати. Тому, в принципі, наше журі компетентне виявило їх як потенційних, ну, і переможців потім вже на фінальному етапі. Учнівська команда Баштанської гімназії вже не вперше бере участь в олімпійському личенні. Якщо минулого року вони здобули срібло, то цього посіли найвищу сходинку п'єдесталу пошани в одній з номінацій. На думку юних спортсменів, для цього потрібно не так вже й багато. Напевно, за те, що ми дуже дружні, ми, як можна так сказати, як ми одна родина. Ми ніколи нікого не підставимо, ми відчуваємо підтримку від кожного. Почесні гості побажали справжніх перемог, вручили цінні подарунки. Учні гімназії підготували концертні номери, урочисто перерізали стрічку до нового спортзалу. Там церемонія тривала. А потім у відремонтованому спортзалі опробували бігові доріжки. Тут відбулись перші естафети. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.
Оперативно-профілактичне відпрацювання МАК продовжує приносити результати. Правоохоронці отримали повідомлення про те, що 37-річний житель села Таборівка вирощує себе вдома заборонене зілля. Отримавши дозвіл суду, співробітники Вознесенського відділу поліції здійснили обшук території домоволодіння. В результаті виявили та вилучили 11 рослин конопель, за якими власник будинку дбайливо доглядав, і понад 2 кілограми рослин канабіса в висушеному стані. Зловмисник стверджував, що він вирощував наркорослини виключно для особистого вживання. Розпочато кримінальне провадження. Попередньо чоловіку інкримінують незаконний посів або вирощування снотворного маку чи конопель. На правопорушника чекає покарання у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до 3 років. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. В українській авіатехніці поповнення. На Чернігівщині військові успішно випробували новий безпілотник. Розвідувально-ударний комплекс «Сокіл» складається із 4 бойових машин. Його головне завдання – пошук та швидке знищення цілей. Рада національної безпеки і оборони самоставила завдання перед нашим оборонно-промисловим комплексом налагодити виробництво саме безпілотних літальних апаратів ударної дії. І я з задоволенням хочу констатувати, що така робота проведена. І сьогодні ми маємо достатньо успішні випробування такого безпілотного літального комплексу. Щоб перевірити роботу безпілотника у екстремальних ситуаціях, випробування організували за складних погодних умов. Пориви вітру були 14-17 метрів. І незважаючи на ці проблеми, фактично все завдання, які були поставлені перед комплексом, виконані. Цілі точно вражені. Безпілотник «Сокіл» – спільна українсько-польська розробка. Після випробування виробники зазначили, вони планують і надалі розробляти подібні комплекси. Інженери вже працюють над підвищенням вогневої потужності безпілотників нового зразка. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції загострюється. Ворог все частіше відкриває вогонь по українських позиціях. Прес-центр штабу АТО повідомляє, незважаючи на щільні обстріли, наші бійці контролюють ситуацію. Минулої доби найбільша активність ворога зафіксована на Приморському напрямку. Російські окупаційні війська застосовували гранатомети, міномети та великокаліберні кулемети. Зліва від мене воронка від снаряду артилерійського, який прилетів зовсім нещодавно, скажімо так. Шкода, якої наробив, розбив кусочок дамби, виходить, бетонні брили вириває і відкидає на відстань 20 метрів. Орієнтовно, то можете представити, що зробиться з людиною чи з технікою, яка би могла стояти чи бути в цьому місці. Тобто яскраво видно. Воронки глибиною 2-2,5-3 метри. Більшість ворожих обстрілів пролунала увечері після 18-ї години. Вогонь вівся на всіх напрямках. Неспокійно було і на Донецькому напрямку. З мінометів та озброєння БМП окупанти били по наших захисниках. Біля Зайцевого з гранатометів двічі накривали Авдіївську промзону. А близько 21-ї години з гранатометів та кулеметів. Противник розпочав обстріл українських позицій неподалік шахти Бутівка. Загалом минулої доби російські окупаційні війська 28 разів порушили режим тиші. Під час бойових дій загинув один військовослужбовець. 2 бійців поранено. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Про безпеку журналістів під час виконання редакційних завдань говорили сьогодні учасники медіафоруму «Засоби масової комунікації та суспільство». А також намагали з'ясувати, що потрібно змінити в українському законодавстві та в нашій свідомості, аби представнику ЗМІ було безпечно працювати. Проблема нападів на журналістів та перешкоджання їхній професійній діяльності давно вже вийшла за рамки окремих персоналій. Лише за час дії Євромайдану на представників засобів масової інформації не тільки в Києві, а й в інших регіонах було скоєно 271 напад. І жоден з нападників не отримав покарання. Саме така безкарність викликала обурення працівників мас-медіа. Тема фізичної безпеки журналістів є однією з найгостріших в країні, оскільки ми фіксуємо низьку
таку культуру сприйняття журналістів при виконанні професійних обов'язків. Ми бачимо, що у нас, на жаль, системно є безкарність, тобто ми фіксуємо десятки, сотні випадків порушень прав журналістів. Водночас нам бракує прецедентів, або взагалі вони відсутні, прецеденти ефективних розслідувань. Перешкоджання журналістській діяльності були зафіксовані на Миколаївщині. Причому це не обов'язково відбувалося в якихось установах чи на підприємствах. В свою очередь, используя тот потенциал, который есть у нашей организации, поднимать вопросы необходимости обеспечения безопасной работы журналистов на уровне правительства. Представители ОБСЕ по вопросам свободы постоянно проводят консультации с государственными органами, постоянно обращают внимание на необходимость расследования преступлений против журналистов. Образи на свою адресу представник ЗМІ може почути і на вулиці, а от захистити себе законодавчо можуть не всі, часто не знають як. Дуже полезно спілкуватися з колегами із інших країн і услышать спеціалісти, теж міжнародні спеціалісти, коли розказують. Полезно і теж їм важливо відчувати, що є підтримка, що ми їм допомагаємо. Лише за 8 місяців нинішнього року в Україні було скоєно 50 нападів на журналістів. За деякими відкриті кримінальні провадження. Керівництво НСЖУ сподівається, що до суду таки дійде. А напередодні Дня безкарності, що відзначається в світі 2 листопада, очікують звіт голови Комітету Верховної Ради Вікторії Сюмар щодо запобігання протидії журналістській діяльності. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Серед миколаївських рятувальників багато молодих спеціалістів. Чи усвідомлено вони обирають непростий професійний шлях? Та що думають про свою роботу досвідчені співробітники ДСНС? Дивіться у наступному сюжеті, присвяченому Дню рятувальника. До складу аварійно-рятувального загону спеціального призначення входять фахівці, які вміють зберігати спокій у найбільш стресових ситуаціях. Группа пиротехнических работ – это люди, вообще, которые то есть, ну, выполняли задачи и на востоке Украины, вот, в зоне боевых действий, и, вот, я же говорю, разминирование. То есть, фактически это саперы, которые не имеют права на ошибку. Они же и являются сотрудниками, которые выполняют работы по подводному разминированию. Планові виїзди на очищення території та за викликом звичайних громадян. У невеликої команди саперів насправді дуже щільний графік. Группа пиротехнических работ занимается выездом, разминированием территории Николаева, Николаевской области, обезвреживанием и уничтожением боеприпасов. В основном Первой и Второй мировой войны, ну, сейчас в данное время уже попадаются и современные боеприпасы. Окрім обов'язкової спеціальної освіти, тут без тотального самоконтролю робити нічого. Здається, що у цього сапера навіть тембр голосу відповідає професійному спрямуванню. В цій житті немає роботи, яка не опасна. Є везде свої плюси, свої мінуси. Через особливості регіону пліч-о-пліч із піротехніками працюють і водолази. Їх так само небагато, але стати рятувальником у цій стихії без природного тяжіння до води непросто. Когда освободилась вакансия здесь на должности водолаза в ДСНС, то мои навыки, скажем так, понадобились здесь, и мне эта работа тоже очень нравится. Поэтому при первой же возможности сюда вот прийшов і працюю тут. Олександр став рятувальником лише півроку тому. Проте за плечима має чималий досвід підводної майстерності. Його батько – дайвер. Зимой я буду ехать и учиться на сапера. То есть и в дальнейшем уже тоже смогу выполнять задачи по разминированию, то есть доставать снаряды. За кілька днів спілкування з співробітниками ДСНС різних підрозділів розумієш, кожен із них усвідомлює власне призначення – запобігти, врятувати, допомогти. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв увійшов до п'ятірки найпрозоріших міст України. Саме тому представники міста подали заявку на участь в конкурсі «Відкритий виклик». Аби підготуватися до участі, сьогодні для миколаївських активістів та представників міськвиконкому відбувся семінар. Загалом заявки на участь у конкурсі подали 55 міст України. Організатори відібрали лише 5 з них, у тому числі і Миколаїв. Учасники сьогоднішнього семінару мали змогу ознайомитися з міжнародним досвідом, з різноманітними сервісами та дізнатися, що саме означає термін «відкриті дані».
Це, по-перше, дані, які виставляються і повинні виставлятися і оприлюднюватися містами та взагалі державою у машиночитному форматі. Тобто, щоб машина їх могла автоматично щитувати, перед цим не потребуючи якоїсь обробки. За допомогою відкритих даних перед миколаївцями відкривається безліч можливостей. Містяни отримують змогу слідкувати за своїми власними коштами. У вас повинна бути прозрачна. То есть люди должны понимать, люди должны разделять ответственность. Люди должны понимать, за что они платят налоги, куда уходят технологии. Також не менш корисним є і оприлюднення транспортних даних. Эти приложения позволяют отслеживать людям, когда приходит транспорт, то есть планировать свои поездки по городу. То есть они могут увидеть, через сколько приедет нужный маршрутка, либо тролейбус, либо трамвай. Найближчим часом організатори конкурсу «Відкритий виклик» проведуть аудит даних міста. Він включає ревізію і облік інформації, якою розпоряджається міськрада, і може оприлюднити її у машиночитному форматі. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському кризовому медіа-центрі відбувся брифінг. Спеціалісти громадської організації «Правозахисне об'єднання «Ти ж юрист» розповіли про роботу проєкту «Школа практичного права». Проєкт в червні підтримала Миколаївська міська рада. Рівень правової освіти українців стає причиною багатьох проблем, стверджують організатори проєкту. Саме для того, щоб цього уникнути, миколаївські активісти створили школу практичного права для пенсіонерів. Це пробний проєкт. В його рамках був розроблений посібник, а також відбулося навчання волонтерів-векторів. Головний наш ресурс, головна інвестиція, що ми вкладаємо в місті, це є люди, тобто в їх, наприклад, знання. Коли ми вкладаємо в їх знання, то ми усуваємо можливі ризики, складнощі, які виникнуть в майбутньому. Тобто, реалізуючи цей проєкт, охоплюючи якомога більшу кількість молодих людей, ми потенційно усуваємо ряд проблем, які будуть в майбутнє десятиліття. Пробний проєкт тривав протягом серпня. Підтримали його і співробітники 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Наталя Гнатуша розповіла, чому так важливо надавати юридичну підтримку людям похилого віку. Третина громадян, які звертаються до центрів з надання правової допомоги, навіть більше ніж третина, це громадяни, яким понад 60 років. Це найбільш вражена категорія громадян, яка потребує захисту. Питання пенсійного забезпечення – це укладення договору дарування, договору довічного утримання. Це взагалі захист своїх прав. Молоді параюристи, волонтери, громадські активісти. Учасники проєкту спочатку орієнтувались лише на пенсіонерів. Проводили зустрічі з ними у скверах, парках та буквально біля під'їздів їх будинків. Проте, наголошують організатори, згодом зрозуміло, що питання правової допомоги актуальні не тільки для людей похилого віку. Пенсійна реформа, перерахунок пенсій, тобто спадкування, права споживачів, вони є актуальними для абсолютно всіх верств населення і навіть для молоді, тобто для працюючих. Молоді, це дуже актуальне питання. Організатори вирішили розширити проєкт. В цьому їм надає допомогу Миколаївська міська рада. Планують залучити до справи комунальні установи, вищі навчальні заклади та органи юстиції. Даний проєкт він направлений також на те, щоб проінформувати громадянина і про функції, і про порядки діяльності інших державних органів, які мають виконувати певні повноваження щодо захисту прав людини. Активісти планують розширити інформацію посібнику для захисту прав. За жовтень-листопад обіцяють організувати 8 дводенних зустрічей, на яких пенсіонери та інші бажаючі зможуть поставити їм питань юридичного характеру. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася презентація науково-популярного видання відомого миколаївського науковця та громадського діяча Анатолія Золотухіна. Які даті був приурочений захід та про відкриття, зроблені автором, розкажуть наші журналісти. Творча зустріч була присвячена 2674-й річниці легендарного Гомера. Анатолій Золотухін зізнався, що є величезним прихильником батька Іліади та Одіссеї, тож багато років досліджує його біографію. Ще в 2001 році дослідник озвучив власне сенсаційне відкриття. Миколаївщина має право називатися батьківщиною сліпого давньогрецького генія. Він народився в на землі Миколаївській. На таборному полі. Гомер жив на терені нашої землі близько 11 років. А потім прийшов пан, вигнав його батько, ліка,
кімерійського царя. Окрім святкування дня народження Гомера, на презентації читачів чекало знайомство з 12 випусками апокрифології історії України. В основі багаторічної науково-дослідницької праці автора лежить спроба розшифрувати якомога більше таємниць історії нашої країни. Апокриф – це таємна, таємна наука о таємних написах. Тобто є перші джерела, будь-які тексти чи лапідарні написи на мармурових каміннях. І ви читаєте в цих написах приховані тексти. І вони перевертають повністю уявлення. Анатолій Золотухін знайшов та прочитав приховані тексти більше ніж у 1000 пам'ятках археології Північного Причорномор'я. Йому вдалося зробити відкриття про багатьох легендарних історичних особистостей, таких як Клеопатра, Ахіл, Арістей Проконецький. Незважаючи на відверту сенсаційність його робіт, прихильники цінують працю науковця. У нього дуже своєобразне видіння, не дуже багато людей його сприймають. Но оно настолько вот как бы делает нашу жизнь интереснее, отношение к нашему городу, что я просто в восторге от того, что он делает. И я уже очень рада вот сегодня подойти на его презентацию. Всего на рахунку Анатолия Золотухина 27 книг и понад 300 статей. Однак автор ані трохи не втрачає активності й обіцяє знайти ще не один цікавий факт вітчизняної історії. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. МФК «Миколаїв-2» на виїзді здолав Сімферопольську Таврію. Зустріч в Бориславі завершилась з рахунком 1-2 на користь миколаївців. Таврія після 4 турів без перемог явно збиралась перервати невдачі. Тим більше суперник, здавалося, сприяв такому настрою. По-перше, МФК «Миколаїв-2» на старті сезону поступився сімферопольцям вдома. По-друге, в таблиці він виявився одразу над аутсайдерами. Однак саме це, можливо, стало додатковою мотивацією молодих футболістів резервного складу. Витримавши небезпечний хоч і неточний удар Воронченко, а також кілька аутів, коробили взяли ініціативу в рахунку досить швидко. Ледве відбившись після чергового викидання з-за лінії у виконанні господарів, миколаївці втекли в контратаку. Тут включив швидкість Микита Шарабура. Він позбавив м'яча Масалова в центрі поля. Легко втік від двох захисників і технічно пробив повз Гуріна, вийшовши з ним один на один. Саме він відкрив рахунок 0-1. Таврія намагалась відігратись. Кілька разів сімферопольці розігрували м'яч, але самовіддана гра оборони гостей нівелювала їх невеликі зусилля. А ось поки господарі відкривалися, миколаївці намагалися швидко переходити в контратаки. Ні, мабуть, Таврія очікувала від нас ще більшого опору, ніж в Миколаєві. От них ми те, що чекали, то ми і отримали, як говориться, преимущество по грі, голові моменти не використані. Те, що було у нас, ми використали, нам в цьому плані немного повезло. Моментів для того, щоб відігратись у Таврії, дійсно було чимало. Спочатку невеликий кутовий в ближньому бою. Ще двічі Масалов, розкидавши фінтами суперників, з лівої ноги не влучив у ворота. Потім замикав подачу вже головою. Але Дмитроченко протягнув м'яч в стрибку. По характеру, по самооддачі, я би не сказав, що одна з найкращих. Коли буде характер, коли буде виконання, тоді буде найкраще. Нам є ще к чому стремитися і куди рости. У кінці Таврія зробила справжній штурм, але добитись хоча б нічиї їй не вдалося. МФК «Миколаїв-2» набирає 11 очок і в очікуванні інших матчів туру піднімається на 8 місце. А ось Таврія залишається з 15 очками. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!